Єгор займається боксом 6 років у ДЮСШ номер 7. Але це його перший вихід на ринг за останні 2 роки. Зізнається, до змагань готувався наполегливо 7 разів на тиждень. Старання дало свої результати, адже у першому бою хлопець отримує заслужену перемогу. Посвятив папа піти на бокс, мені спробувати. От спробував, мені цей спорт заінтересував. То я почав не бросати, займатися, щоб далі бути краще і сильніше. Ну, настраюся морально, говорю про себе, я должен виграти, ну, не бояться нічого, і так настраюю себе. Ну, і тренер допомагає, говорить, які там удари треба отрабатувати, щоб я його слухав і виконував його роботу. Відкритий Кубок міста з боксу серед юніорів та молоді проводиться традиційно протягом 10 років на базі боксерського клубу КБ-75. Змагання проводять на честь знаменитого тренера Павла Клевцова. 64 учасники боролися за перемогу у 3 раундових поєдинках. Такого роду турніри, я вважаю, на даному етапі дуже важливі як для молоді, так і для дорослих, тому що це розвиття, прежде всього. Працюю, передаю свій опит ребятам, і мені приємно, що ребята... Ми общаємося після тренування, після спаррингів, как бы я підказую, я бачу, як вони впитують, що вони роблять в наступній роботі, в наступній, і як це все сказується, як вони ростуть у мене на глазах. До участі у змаганнях долучилися 8 спортивних клубів Кривого Рогу. Молодість, Південний ГЗК, КБ-75, Північний ГЗК, ДЮСШ номер 1, 3, 5, 8. Усі вони завзято готувались до боїв. Пан Костянтин має неабияке відношення до цього турніру, адже сам є вихованцем Павла Клевцова і став одним із ініціаторів започаткування цих змагань. Цель этого мероприятия, во-первых, самое главное – отдернуть от улицы молодежь, чтобы они занимались делом, не гуляли на улицах, чтобы занимались спортом, поправляли свое здоровье и в дальнейшем были мужественными защитниками своих семей, нашей Родины, Украины. Это есть первая ступень к дальнейшим соревнованиям. Это область, это Украина, это международная, это первый старт. Бої проходитимуть 3 дні поспіль. У останній визначать переможців та призерів у таких номінаціях, як «Найкращий бій», «Найкращий боксер» та «За волю до перемоги». Анна Кудрявцева, Максим Мурашов, Перший міський.